12 квітня у Нікополі жорстоко вбили відому волонтерку Анжелу Мончинську. За попередньою інформацією, жінка працювала адміністраторкою в одному з підпільних гральних залів. Відомо, що підозрюваним у злочині є 25-річний мешканець Нікопольського району, який тієї ночі завітав до нелегального казино. У стані алкогольного сп'яніння чоловік наніс жінці чисельні удари, вкрав коштовності та гроші. За вбивство жінки в місті Нікополь поліція затримала місцевого мешканця, йому 25 років. За даним фактом відкрито два кримінальні провадження за частиною 2 статті 115 та за частиною 4 статті 187, це розбій. Зараз поліція проводить відповідне розслідування, маючи певну інформацію, і триває досудове слідство. Від самого початку війни на сході України Анжела Мончинська їздила на передову, допомагала військовим продуктами та речами, організувала в Нікополі волонтерський центр. Була нагороджена медаллю за вірність українському народу. За 7 років цей волонтер пройшов дуже складні ситуації, пов'язані і з АТО, і ПОІОС. Але померти від рук злодія та ще таким жорстоким чином, звісно, це шокуюча новина. Якщо б я б одним словом би сказала за неї, як за жінкою волонтера, незламна. Я хочу сказати слова пошани і подяки нашій берегині, нашій козачці, нашій легенді АТО, та, яка з 14-го року їздила до хлопців. Коли фронт був голий, босий, без волоси. Майже кожен місяць вона їздила. Ми тиждень тому їздили в АТО, це перша поїздка, коли я поїхав без неї. Коли вона їздила, була під обстрілами і в різних таких важких моментах, але Господь її оберігав і дарував такі, знаєте, наслаги. І вона наче магніт об'єднував навколо себе всіх тих, кому не все рівно, кому не байдуже, це мирне небо над головою та рідна земля під ногами. Поховали Анжелу Мончинську 14 квітня на міському цвинтарі біля алеї на честь воїнів АТО. Анна Цилуйко, Ігор Сілко. Спеціально для новин 11 каналу.